вручения аттестатов. Так, на сцену запрошується Прокопенко Владислава Вікторівна. На сцену запрошується Керімов Арсен Ілікарович. На сцену запрошується Ковальов Владислав Олександрович. Ковальов Владислав нагороджується також грамотою Пісячинської дитячо-юнацької спортивної школи за високі спортивні досягнення з волейболу. На сцену запрошується Новачовал Ілля Олегович. Ілля також нагороджується грамотою Пісячинської дитячої спортивно-юнацької школи за високі спортивні досягнення з волейболу. На сцену запрошується Слюцарева Катерина Анатольевна. На сцену запрошується Смірнова Софія Олександрівна. На сцену запрошується Овчинников Владислав Витальевич. На сцену запрошується Обушко Іван Іванович. Іван Іванович нагороджується також грамотою Пісячинської дитячої юнацької спортивної школи за високі спортивні досягнення з волейболу. На сцену запрошується Булиюх Єлизавета Вікторівна. Єлизавета Вікторівна нагороджується грамотою Пісячинської дитячої юнацької спортивної школи за високі спортивні досягнення з волейболу. На сцену запрошується Назаренко Дмитро Романович. Дмитро Романович також нагороджується грамотою Пісячинської дитячої юнацької спортивної школи за високі досягнення з волейболу.
На сцену запрошується Супрун Сергій Володимирович. На сцену запрошується Шевченко Андрій Юрійович. Зустрічаємо його вати. Він 2 роки їздив з Харкова, щоб навчати пісочинка колеги. На сцену запрошується Мельник Микола Олександрович. На сцену запрошується Стужук Катерина Сергіївна. Стужук Катерина Сергіївна. На сцену запрошується Завада Микола Геннадійович. На сцену запрошується Бабич Ярослав Мечеславович. Ну, от і закінчилася церемонія вручення атестатів про загальну середню освіту. Я ще приєднуюсь до всіх тих хороших слів, які були сказані сьогодні з приводу закінчення Пісочинського колегіуму. І хочу ще раз попросити, щоб ви чесно несли ім'я випускника Пісочинського колегіуму. Пам'ятайте, що ви закінчили колегіум, ви виховані, ви розумні, ви обов'язково досягнете свого. Тому успіхів, вибрану дорогу пройти достойно, подолати і досягти успіхів у житті. Я бажаю щастя вам, бажаю миру, бажаю кохання і всього самого найкращого. Дорогі випускники, святом вас! Святом!